Хоч в групах пусто та на кухні Черкаську, де цятка, дві кухарки і комірниця готують опару на тісто. Зробили опару. Опара в нас підійшла. Ми зараз виливаємо опару в кастрюлю велику і туди всі остальні інгредієнти. І будемо місити тісто. Заміс готують на 16 батонів, розповідає кухарка Любов Головачова. До майбутнього тіста додають оцет. А тоді хліб не черствіє швидко і не так кришиться. Будь ласка. Навіть коли там дріжджі? Да. Такі кулінарні хитрощі, говорить пані Любов, вона дізналася від мами. Мені 60 років, я все життя, як вже стала дорослою, я все життя випікаю, я дуже люблю тісто і воно мене любить. Я можу робити на глаз, але я трошки беру з рецепта. Вимішує жінка руками. Цей процес не довіряє навіть колегам. На плиті вже відстоюється тісто для ватрушок, говорить кухарка Віта Мартинюк. Начинку для них дівчина привезла від батьків з села. Це творог у нас на ватрушки, який ми будемо з ізюмом сладкий, який будемо наповняти ватрушки для випічки. Працюють жінки в одну зміну, каже комірниця Валентина Кулик. Завчасно між собою домовляючись, розподіляють процеси на кухні. Ми робимо сміло, дружно, і руки не болять, тому що заради перемоги, заради наших пацанів, щоб їм було смачно, щоб вони перемогли. Тому що ми стараємося, а вони ще більше там стараються. Готують таку кількість продукції, яку потрібно в цей день, пояснює завідувачка дошкільного закладу Ірина Борісова. Та за потреби колектив здатен виготовляти і більше. Нам і підвозять, і частина продуктів запасів із садочка, так що все проходить злагоджено. Як у Волику, на кухні іншого черкаського дошкільного закладу. 5 працівниць тут випікають батони та пиріжки. Ми сьогодні будемо пекти 80 пирожків і 20 цих батонів. Батони для цих для воїнів, а пирожки для діток. Свою випічку жінки нахвалюють. Комірниця Валентина Павлова каже, готують не просто за рецептом, а з душею. Ми вже пекли батони, наші батони вже були в теробороні чи на передовій, ми не знаємо, тому що ми дуже багато ми. Свято 8 березня, а ми печемо цілу ніч батони. Тісто формують у рулети та відправляють на розстойку. Подивились в інтернеті і так вирішили, що форм у нас дуже багато немає. І воно ж різна випічка, вона ж духовка не регулюється на кожну форму. То нам так набагато зручніше. Пиріжки сьогодні готують з вишнями, вишневим та сливовим повидлом, пояснює завідувачка господарства Світлана Панченко. Ми в чаті переписуємося, дівчатки, треба там вишні, повідло з вишень чи повідло із яблук. І дівчата пишуть, я можу принести, я можу, і приносимо всі. На кухнях дитячих закладів раніше хліб не випікали, говорить завідувачка дитсадка Любов Надоложко. Нині такий досвід вже мають. В залежності від того, скільки приїжджає переселенців, яку частину потрібно для тероборони. От ми одного разу пекли 110 хлібин, на інший раз вже замовлення трішечки менше. Сьогодні нас попросили спекти пиріжки іменно для діток, для переселенців. Вікторія Будовіцька, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.